Анжела Ярмолюк. Я не хотела повторять все то, что говорили раньше, но страшно право потерять, сказать о том, что будет дальше, но страшно право потерять, сказать о том, что будет дальше. Твои года, твоя беда, а лишь потом твое богатство. Я все на свете отдала, за невозможность расставаться. Уходишь ты, уходишь ты, в туманной дымке дымится. Анжела Ярмолюк, вона саме той композитор, пісні якої зараз надихають бійців. Дуже багато українських зірок, народних артистів України виконують пісні, які написала Анжела Ярмолюк. Така тендітна, прекрасна. Дякуємо. І Анжела теж в складі нашої фронтової концертної бригади Українського радіо. Ми часто виступаємо для наших військових і ми вручаємо цей диплом учасника всеукраїнського фестивалю військової пісні на підтримку воїнів АТО. Бійців АТО. Дякую. Анжела Ярмолюк. Ще один наш друг, почесний учасник фестивалю, композитор.